І так, доброго дня. Мене звати Віталій. Я продемонструю, як працює тема у нас тасочки з теми 10. Ось для початку я продемонструю, що все коректно виводиться, тобто Application Java клас. Ось. Так, ну я вже перечитувати не буду, якщо щось, то на стопі можете зупинитись. Переходимо далі до основного, демонстрація тестів. Отже, Task Service Test. Так, тут у нас є Setup Before. Так. От, Check Add Task, Check Update Task. Ось, і так далі. Отже, запускаємо їх. Як ми бачимо, всі проходять. Переходимо до To-Do Service. Так. Запускаємо. Також всі проходять. User Service. Всі проходять. Наразі це все. Дякую за увагу.